раді вітати цей благодатний огонь на нашій закарпатській землі для тої радості, щоб люди відчули, що дійсно Христос воскрес, мир, благодать, любов, взаємопорозуміння була у наших серцях і в нашому житті. Це прекрасне диво, яке відбувається кожного року, сходження благодатного огню по молитвам Святішого Патріарха Єрусалимського, де він запалюється без ніякого втручання, і ми з вами можемо приобщитися до цієї прекрасної радості.